А от яка ситуація зараз у Харкові та області, поговоримо з Олегом Синігубовим, головою Харківської обласної військової адміністрації. Вітаю вас, пане Олеже. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Три людини загинули через обстріл Харкова російськими окупантами. І знову серед жертв дитина, ще одна в лікарні. Яка зараз, розкажіть детальніше, оперативна ситуація, що зараз відбувається в місті, в області загалом? Так, дійсно, зранку місто Харків, зокрема Київський район, було обстріляно ворогом із реактивних систем залпового вогню. За нашими даними, це або смерч, або ураган. Люди просто стояли на зупинці громадського транспорту. І три людини, як ви вже зазначили, загинули. Серед них, відповідно, ще є дитина. Хлопчика, сестра зараз знаходиться у важкому стані у лікарні. Крім того, ворог вночі обстріляв ракетами Чугуївський район. Так само вдень було обстріляно, знову ж таки, Чугуївський район вже з реактивних систем залпового вогню. Крім того, постраждав Харківський район, відповідно, Богодухівський район. Загалом семеро людей отримали відповідні поранення різного ступеня важкості. По місту Харкову ми зараз продовжуємо навчання у, відповідно, торгівельних мережах, у супермаркетах. А під час ракетної відповідно тривоги або небезпеки всі мають відповідно перейти до укриттів або такі торгівельні центри відповідно покинути, якщо там немає таких укриттів, оскільки знаходитись там, враховуючи більших їх безпосередньо конструктивних особливостей під час таких сигналів, перебувати небезпечно. Крім того, наші збройні сили ведуть активні бої на відповідно півночі нашої області. Ворог намагається постійно просунутися вглиб, однак наші військові ці атаки відбивають. Ворог відступає на раніше зайняті позиції, при цьому несе значних втрат серед своєї живої сили, серед своєї відповідно броньованої техніки. Північно-східний напрямок так само гарячий. Ну і, звичайно, південно-східний напрямок – це Ізюмський напрямок. Там так само ведуться активні безпосередньо бойові дії. Так, ми бачили повідомлення, що у Куп'янську не вистачає моргів уже окупантам, що вони туди рефрижератори приганяють. Тобто їхні втрати настільки важкі, да, настільки великі? Вони постійно нанесуть втрати на цьому напрямку. Куп'янськ – це Ізюмський напрямок. Оскільки через Куп'янськ вони направляють свою техніку, у них логістика йде на Ізюмський напрямок і далі на територію Донецької області. І там дійсно ведуться активні бойові дії. Наші збройні сили постійно наносять по цьому напрямку ворогу великі втрат. А ворог фактично не рахує свою живу силу, рахує лише свою відповідно броньовану техніку. Ми це спостерігаємо по відповідній військовій тактиці дій. Ну, а те, що у нього не вистачає дійсно моргів, дійсно не вистачає рефрижераторів, ну, це їх проблеми. І, на щастя, ми маємо такі успіхи у наших Збройних силах. А от Інститут вивчення війни американський припускає, що Путін наказав захопити Харків і область. Як це повідомлення зустріли, власне, в Харкові і області, військові, мирні жителі? Як думаєте, чи взагалі є у них такі потужності? Наскільки велика ймовірність, що росіяни можуть піти в наступ? Ну, по-перше, я хочу звернутися до місцевих мешканців. Те, щоб ми всі адекватно реагували на сигнали про безпосередньо протиповітряної тривоги та ракетної небезпеки і перебували під час таких сигналів в укритті. Що стосується наказів ворога, то ми готові до розвитку будь-яких військових відповідно подій. Ми постійно працюємо над посиленням нашої обороноздатності з 24 лютого, і ми чудово розуміємо, що ворог не полишив ідеї щодо міста Харкова, щодо Харківської області. Тому наразі питання щодо евакуації міста Харкова, або питання щодо захоплення міста Харкова, або питання щодо взяття навіть у кільце міста Харкова не стоїть. Наші збройні сили свої позиції тримають, намагаються відсунути ворога і на півночі, хоча це вкрай важко, оскільки ворог постійно намагається проривати наші позиції. Однак все одно ми віримо в наші збройні сили і в їх успіх
І є у нас певна інформація, яку ми, на жаль, поки що не можемо повідомляти. Також є інформація, що на непідконтрольних територіях Росія призначила військово-цивільні адміністрації свої і русифікує там міста. Розкажіть, будь ласка, більше, в яких умовах зараз перебувають люди в окупації? У нас зараз під окупацією знаходиться близько 30% території Харківської області. Це Вовчанський напрямок, Куб'янський напрямок. Звичайно, що там ворог, ну, наприклад, у місті Вовчанськ на одному із промислових підприємств влаштував фактично концтабор, де застосовує навіть тортури до місцевого населення, які не хочуть співпрацювати із окупаційним режимом. Значить, мера Куп'янська, який спочатку співпрацював і був одним із перших зрадників України і свого народу власного, зараз заарештований навіть окупаційним режимом. Це свідчить про те, що їх просто використовують і далі там просто-напросто списують, так, умовно кажучи. Тому і це чекає абсолютно всіх, відповідно, колаборантів і зрадників нашої держави по всім абсолютно територіям. Що стосується, ну, наприклад, окупованого міста Балаклея, то там ворог поділив місто на три частини, умовні сектори, і заборонив, тобто, пересікати їх, фактично обмеживши пересування, оскільки невдоволення місцевого населення зростає. І йому це вкрай невигідно, тому що ті умови, які пропонує окупант, вони є нестерпними, власне кажучи. Ну і дійсно наші люди чекають визволення, чекають наших збройних сил для того, щоб повернутися під контроль безпосередньо там України. І ми проводимо все ж таки там евакуацію. Цього понеділка нам вдалося евакуювати по одному із напрямку, значить, близько 1000 людей, з них майже 300 – це діти. І люди дійсно знаходяться у такому вкрай важкому психологічному стані, і дійсно їм, ну, тобто, потрібно проводити евакуацію, і вони мають виїжджати на вже підконтрольну нами територію. Скажіть, а чи з усіх гарячих точок, так мовити, зараз взагалі можлива евакуація? Ні, неможливо, це скоріше виключення, ніж правило, тому що ворог офіційно не дозволяє по жодному із напрямку проводити евакуацію. Ті минулі досвіди, які у нас були, коли ворог нібито таку евакуацію відповідно погоджував, то на першому ж блокпості окупантів наші евакуаційні колони або заарештовувалися водії, бралися у полон, або просто розстрілювалися. І, на жаль, у нас є такі приклади, коли і водії гинули, і волонтери гинули тощо. Тому це ми проводимо завдяки волонтерським організаціям евакуацію, завдяки там зусиллям органів місцевого самоврядування. Ну, це, я ж кажу, скоріше виняток, аніж правило. Дякую, що приділили нам час. Нагадаю глядачам, це був Олег Синігубов, голова Харківської обласної військової адміністрації.